22 жовтня о 6 ранку поліція проводить обшуки на маслоекстракційному заводі «Екотранс». Проводимо обыск. Мы работаем. Вы газовщики, да? Да. Вы уменьшаете или добавляете? Начальство, пожалуйста, разговаривайте. Понятно. Ну, а подскажите, что вы делаете? Без комментариев. Під час проведення обшуку працівники вказаного підприємства штучно відключили діяльність підприємства, що перешкодило в подальшому можливість здійснення замірів можливого викиду забруднюючих речовин в атмосферне повітря та розрахунок подальшої збитки державі. Співвласник підприємства Юрій Кормишкін каже, надав поліції копії документів, які стосуються підприємства. Вважає цю ситуацію політичним тиском на партію «Наш край», головою якої він є. Це зв'язано з політичними виборами, де деякі політичні сили питаються тиснути на мене як на голову партії, на партію, розуміючи, що вони вже програють. Деякі активісти міста Миколаєва, як спочатку були, але як вияснилось, вони є кандидатами в депутати від правлячої партії «Слуги народу». А можете назвати, хто саме, про кого йдеться? Ну, є такий активіст, як Олександр Деченко. Він спочатку, у нас була зустріч декілька неділь назад, він говорив, що я просто активний житель міста Миколаєва, мені не безразлична ситуація, що трубориться. Але як вияснилося, неділю назад чи півтори ми в списках побачили, що він кандидат в депутати від «Слуги народу» по цьому регіону. В свою чергу Олександр Дяченко каже, політика тут ні до чого. Допомагає жителям Заводського району, які звернулися за допомогою. Я абсолютно адекватно відношуся до нього. Я абсолютно адекватно ставлюся і до нього, і до його роботи. Для мене це незрозуміло, чому він саме мене в цьому звинувачує. Напевно, єдине так, я балотуюся від партії «Слуга народу» в Миколаївський район. Але це нічого не означає. Якщо б я навіть не балотувався, я б все одно людей підтримав. Але, знову ж таки, активних дій ніяких я не робив. Заяв не писав ні в поліцію, ні в прокуратуру. 22 жовтня у рамках розслідування кримінального провадження розпочато за частиною 1 статті 241 Кримінального кодексу України «Забруднення атмосферного повітря». За численними скаргами жителів Заводського району Миколаєва до поліції та інших служб на викиди у повітря і шум у нічний час з боку місцевого маслозаводу на території підприємства правоохоронці провели слідчі дії. В рамках вказаного кримінального провадження було отримано відомості з Державної екологічної інспекції в Миколаївській області, які вказують на перевищення фактично норм викиду забруднюючих речовин в атмосферне повітря. За результатами екологічної інспекції буде здійснено розрахунок завданих збитків як державі та можливі його шкідливий вплив на життя і здоров'я людей, які проживають в мікрорайоні Намив. Нагадаємо, 5 жовтня жителі мікрорайонів Ліски та Намив протестували проти шкідливих викидів у повітря, які, на їхню думку, спричинені виробничою діяльністю маслопресованого заводу «Екотранс». Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.